Всеукраїнська акція «Бачу, можу, допоможу 2019» розпочалась в Одесі. У свято Дня Конституції України небайдужі одесити на чолі з народним депутатом України Сергієм Ківаловим вийшли підтримати акцію. З Думської площі стартував велозабіг за участі людей з вадами зору. Сьогодні ми приймаємо участь в цій всеукраїнській акції в місті слабовидящими. Поїдемо, покажемо, що ми тим самим підтримуємо. Я бачу тут і горожани, які прийшли підтримати, я дивлю, і студенти різних вищих учебних заведень, і наші преподаватели. Я вирішив прийняти участь, тому що цю категорію людей треба всячески підтримувати. Множество учасників велопробігу, вони іменно одесити і з інших регіонів теж є. Я от дивлю, з Полтави є, з Києва є, з Харкова є. Це добре, що вони об'єднуються. В прошлом году вони стартували з Черкас. Ну, а в этом году вот мы их будем поддерживать, они с Одессы. Наш велопробіг цьогоріч відбувається Одещиною, і ми дуже вдячні, що місцева громада, як Одеська міська, так і Одеська обласна, нас підтримали. І, зокрема, і Сергій Васильович Ківалов нас підтримав, надавши нам ночівлю безкоштовно у Затоці. Для нас є важливим, що нас підтримують люди такого значення, тому що це означає, що коли справа дійде до вирішення якихось інших, більш глобальних питань, то вони не забудуть про таких людей, як ми. Протягом всього маршруту велосипедистів супроводжуватимуть бригада швидкої допомоги, поліція і автобус з запасами їжі та речами першої необхідності для учасників. Я сам інвалід по зрению, і це вже мій другий пробіг з цією групою. Ну, просто приємна компанія, весела дорога. Все розпочалося з того, що я знайшов у Фейсбуці групу. Значить, була ініціатива поїхати в Одесу, взяв відпустку, поїхав чисто для того, щоб покататися, от, допомогти людям, які не бачать, втілити одну з їх маленьку таку мрію, втілити в життя, побачити нові місцевості, побачити інші куточки України. Я хотів би подякувати всім, хто підтримує, всім координаторам, всім організаторам, тому що це вже не перший такий проїзд. Ну, я думаю, що здесь намного интереснее ехать в паре, работать в паре, пробовать работать слаженно. Это намного интереснее. Я больше готовился морально, чем физически. Больше подготавливал себя так, немного было не по себе, потому что впервые еду на такую дистанцию. Ну, я думаю, що буде все в порядку. Я сплатив, що я втратив зі десь 14, 15, 16 років. І до цього я дуже активно їздив на велосипедах. І фактично, коли рік назад я сів на велосипед знову, то я відчув себе в своїй тарілці. Стартувавши на Думській площі, колона велосипедистів проїхала біля оперного театру та рушила центральними вулицями міста. Учасники акції поділилися своїми першими враженнями. Я хочу сказати, хороший темп. От ми зупинилися, якраз перша остановка Богдана Хмельницького. Тут, в кінці цієї вулиці, наші слабовидящі спортсмени, вони ще повні сил, енергії. Я думаю, що ми повинні їх всячески своим примером поддерживать, потому что они в гостях у нас в Одессе. А Одесса всегда была, есть и будет гостеприимным городом. Сегодняшний велопробег, он связан еще и с тем, что он проходит большой государственный праздник. Я думаю, что День Конституции наверняка запомнится и тем, кто сегодня принимает участие в велозабегах. Это очень важно, как говорится, привлечь внимание к таким людям, вот, которые плохо видят, некоторые люди вообще не видят. И мне кажется, это такая социальная акция, которую поддержал Сергей Васильевич и просто неравнодушные граждане города. Ну, я только второй раз, это, в принципе, как свобода, как полет. Ну, действительно, полет птицы просто. Едешь и ощущаешь все это, как в полете. Особенно, если быстро.
Маршрут проходитиме через Маяки, Зорю, Вілково, Білгород-Дністровський, Затоку. Фініш запланований на 4 липня на 411-й батареї, де учасників зустрічатимуть одесити. Кожен з них отримує кубки, медалі та нагороди.